Чарівні, мандрівні.
Осінь-осінь ми тебе шукали, і веселе свято дітки готували. Наші дітки готували віршики про осінь. Тимурчик, іди до Петровни віршик розкажеш. Гарно, голосно, так? Жовте листячко кружляє, і доріжки вистеляє. Молодець! Леночка, іди до Петровни віршик розкажеш. Лєрочка, іди під віршик. Іди, моя хороша, іди. Люди врожаї збирають, вітаміни запасають. Гарно, голосно, щоб всі почули. Нині ось наша руля, неповторна чарівна, різні фарби нам дарує, і дивує нас вона. Гарно, голосно, голосно. Виглядає? Виглядає як казкова. Восени? Весни покихає. Розмаїться. Розмаїться, бойове. Прикрашає. А листячко
Збираємо сині листи. Почали! Все? Все на колхозе. Залишилось.
хорошо, давай, не надо плакать. Стежка? Річка. Озеро? Ось. Стіжок? Ось. Все? Ось. У водолисті? Ось. І в гніздечку? Для пташок? Задрімав сухий листок, наче у полисті. Все добре. Дійди, а в лісі нашу казочку ходить. Ти така
Дітки, будемо казочку слухати? Так. Сидіть тихенько, вона вже починається. Thank you.
яєчка. Для кетуша треба. Чому? Чому так верно? Дітки, яке ми свято відзначаємо? Свято осені. Свято осені, так? Ми, зайчику, свято осені відзначаємо. Поглянь, як гарно. Подивись, як у нас тут гарно. Гарно? Так. Мама хоче для банани. Лисичка? Зайчика. Скажи мені, зайчика. Скажи нам, зайчика, тому ти не треба зі скомарою. Тому ти, а як ми з Майко. Там вся ти бігаєш швидко за мене. А от давай. Хоч, давай випадемо. Рахуй нас. Один, два, три. Дякую вам, дякую.
сина. Через рік такий же час ми всі чекаємо на вас.